Верховна Рада України прийняла проект бюджету у першому читанні. Так, за ним доходи на 2019 рік становитимуть 1 трильйон і 8 мільярдів гривень, видатки – 1 трильйон 94 мільярди, а от дефіцит – 90 мільярдів гривень. Ріст ВВП прогнозують на рівні 3%, а інфляцію – майже у 7,5%. Урядовці вже прозвали кошторис бюджетом розвитку, та чимало експертів із цим твердженням категорично не погоджуються. Мовляв, бюджет 2019 фактично є калькою кошторису цьогорічного. Як сформували проєкт бюджету 2019 року? Взяли цьогорічний бюджет, додали показник інфляції до кожної статті, до якоїсь трошки більше, до якоїсь трошки менше, і отак вийшов проєкт бюджету на 2019 рік. Ну, в принципі, це не дивно. Чому? Тому що податкової реформи не було, бюджетної реформи не було, адміністративної реформи, яка стосується господарської діяльності, не було. Тобто ніяких змін з точки зору економічних реформ. Як і минулого року, ключовою статтею видатків у бюджеті наступного стане безпека та оборона. На них закладено майже 210 мільярдів гривень, що на 32 мільярди перевищує видатки поточного року. Так, на Міноборони хочуть виділити близько 101,5 мільярди гривень. Це майже на 15 мільярдів більше, ніж цьогоріч. МВС пропонують дати додатково 16 мільярдів гривень, тобто 82 мільярди усього. СБУ – майже 9,5 мільярдів, тобто на понад мільярд більше. 2 мільярди – службі зовнішньої розвідки. Це плюс 200 мільйонів до цьогорічної суми. А от НАБУ більше грошей не виділять. Пропонують закласти таку ж суму, як і цього року – 900 мільйонів гривень. Не отримає додатково і Генпрокуратура. На неї передбачено трохи більше 7 мільярдів гривень. Все недостатки того бюджета это и все недостатки этого. Он антисоциальный, направлен на развитие в основном силовых структур. Что мы видим? Строїться ярко виражене поліцейське государство. Щодо інших статей, то майже 27,5 мільйонів отримає Мінсоцполітики – 179,6 мільярдів гривень. Хоча на субсидії виділять на 16 мільярдів менше, тобто 55 мільярдів гривень. Мінінфраструктури дадуть на понад 100 мільярдів більше – 3,3 мільярди. Укравтодору пропонують ще понад 8 мільярдів, тобто більше як 48 мільярдів гривень. Міністерство освіти – плюс 15 мільярдів або понад 110,5 мільярдів гривень. Мінкультури – понад 400 мільйонів зверх, або майже 7 мільярдів гривень. І Міністерству молоді і спорту додатково 300 мільйонів гривень, або понад 3 мільярди. Але, кажуть експерти, за рахунок того, що в країні планується підвищення цін на газ та комунальні послуги, фактично всі ці надбавки залишаться на папері, бо за критичного браку коштів в казні спрямують їх на покриття соцвиплат. Тобто ніякого відношення до підвищення зарплат, допомоги чи якості послуг це не призведе. Тож зазначають, якщо ми хочемо вийти із кризи, першим пріоритетом, крім армії, має стати розвиток економіки. Передусім вихід бізнесу з тіні, створення робочих місць та якісних продуктів. А потім і соціальна сфера підтягнеться, коли буде з чого платити. Если перекрыть схемы, которые существуют, на которых наживаются наши чиновники, наживается наша власть, то, конечно, можно найти деньги и для увеличения заработных плат, и для увеличения пенсий, и даже можно найти деньги на бесплатную медицину, даже можно не повышать тарифы на газ, потому что у нас вообще-то существует собственная добыча. Втім, маємо те, що маємо, кажуть експерти. Зараз в уряду є 2 тижні, щоб подати оновлений проект бюджету з урахуванням правок до другого читання. Та на кардинальні правки чекати не варто, прогнозують економісти. Адже новий бюджет є суто формальним. Все заради отримання фінансування від МВФ, бо без нього неможливо буде покрити дефіцит та повернути борги. Тож у 2019-му українцям доведеться затягнути паски ще тугіше. Тим паче, що ситуацію ускладнять ще й прийдешні вибори. Євгенія Власенко, Андрій Мухін, Перший діловий.